І до новин культури. Вони сьогодні тісно переплітаються із політикою. Зокрема, із анархізмом. Саме його філософію сповідує столичний художник Давид Чичкан. Він стриманий, небагатослівний, майже не посміхається і тікає від камер. Так у галереї «Артсвіт» презентували нову колекцію робіт Давіда, яку автор назвав «Під час війни». Роботи присвячені революційному періоду історії Дніпропетровщини, і створив їх митець саме у нашому місті. Вісім акварельних робіт про кризу соціал-демократії та рух анархістів у Дніпропетровську. Під час війни нова експозиція киянина Давіда Чичкана. Протягом місяця він жив і працював у Дніпрі. Координатор проєкту ділиться, що художнику натхнення довго шукати не довелось. Концепція з'явилася сама собою. Просто в процесі спілкування, коли ми обговорювали якісь деталі майбутнього проєкту, ми прийшли до рішення, що це могло би бути щось присвячене Дніпропетровську. Сам художник розповідає, що найбільше на творчість надихає сьогодення і нарікає на біду українського спротиву. Я тут на виставці хотів якось проілюструвати кризис соціал-демократії, тому що до сих пор соціал-демократія, у нас війна, соціал-демократія привела до Першої світової війни, соціал-демократія допустила Адольфа Гітлера, соціал-демократія має ще тисячі кризисів. Сьогодні анархісти, вони маргінальні, раніше вони були настоящим суб'єктом анархізм у цілому був суб'єкт тих подій. Дехто із відвідувачів проглядає паралелі та знаходить себе серед зображених образів. Моя діяльність, вона схожа з тою діяльністю, яка тут на виставці. Я представник незалежного профсоюзу, займаюся боротьбою, вибиванням зарплати робочих. Ну а от тут виставка, от іменно, як це було 100 років назад. Не мистецтвом єдиним, поруч із роботами тексти, які детально пояснюють, що ж і кого зобразив автор з усіма іменами та датами. Давід взагалі вважає тексти головною складовою виставки. Його картини – лише ілюстрації. Я навіть і поражена, я думала, це буде більш просто картина, а це таке виставка має таке образовательне значення. Встигнути і мистецтво роздивитись, і звірити всі історичні факти та дати буде можливість до 1 червня у галереї «Артсвіт». Ольга Василець, Олександр Височин, новини 9 каналу.